У голови Держінвестпроекту Владислава Каськіва новий амбітний проект. Він придумав купити електронні планшети школярам, щоб гризли граніт науки в інтернеті. Протягом 3 наступних років комп'ютеризувати повністю всю систему середньої освіти в Україні. Персональний комп'ютер для кожного учня, який буде з'єднаний з освітнім порталом. Планшети купуватимуть за ціною від 300 до 1000 доларів за штуку. Всього на 5 мільярдів гривень. Усі вони пройдуть через руки цієї освіченої людини. Він має антивандальні властивості, от можете зняти. Пан Каськів не вперше оперує мільярдними сумами. Він уже подбав про антивандальні ноутбуки для школярів. Зараз я візьму. То я вишиму. А ще він підписав договір з іноземною компанією на мільярдні інвестиції в українську економіку. Іспанська фірма повинна була звести термінал для зрідженого газу та навіки вирвати країну із газпромівських обіймів. Але представник могутньої іспанської фірми виявився самозванцем. Ні грошей, ні газу Україна так і не побачила. Саме тоді депутат-викривач Геннадій Москаль засумнівався в наявності у цього чиновника вищої освіти. Опозиціонер навіть надіслав відповідний запит до Міністерства освіти. Відповіді чекає досі. Так, я написав пану Табачнику, поки від нього нема ні позитивної відповіді, ні негативної. Просто нема ніякої. Чому мовчить міністр? Пробуємо провести власне розслідування. Пан Каськів стверджує, що у стінах саме цього вишу він здобував собі освіту. Якщо це дійсно так, його тут повинні пам'ятати. Ну, я, наприклад, його, чесно говорячи, так. Не бачила. Цей викладач пана Каськіва не пригадує. А що це такий те саме еталон? Інших взагалі обурює наш вибір героя. Виявляється, у рідному університеті за успіхами пана Каськіва уважно спостерігають. Що, це ж він підписав там такий ганебний так договір на мільярдні те саме кошти, а оказалося, що взагалі це туфта якась. Що, не можна якогось більш конкретного політичного діяча? Ми запитали самого Владислава, чи старанно він вчився, чи відвідував, наприклад, бібліотеку. Ходила в бібліотеку. Ходив, звичайно. Трохи згодом таки знаходимо людей, які Каськіва пам'ятають. Але не як старанного студента. Ну, він так незаметно пройшов мимо цього університету, що я так собі, ну, не хочу говорити. Ну, як би він так, это, знаєте, не прокатився так валиком тихонечко. А тепер всі розказують, що він вчився тут. Схоже, високопосадовець не надто морочив собі голову реальним навчанням. Може, саме тому дбає сьогодні про віртуальне? В Україні проблеми з освітою зазвичай призводять лише до посмішок. Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кішечачих магазинах. Міністра соціальної політики Наталю Королевську теж звинуватили у фальсифікації диплома. Наталя Юріївна зізналася, що загубила документ, гуляючи вулицями рідного Луганська. Пізніше вона його таки показала. Одначе дублікат. Але від веселищів до трагедії може виявитися один крок. Проведеш в операційну 2-3 часа, іноді навіть більше, і виходиш, ти не пам'ятаєш деталі. Прикриваючись липовим дипломом Московського університету, доктор Пі зарізав понад десяток людей. Мода на фальшиві дипломи набирає обертів. Тепер у кожному українському містечку є свій доктор Пі. Це редактор газети «Скалуша». Скажіть, будь ласка, вам свій диплом. Я думаю, що з цим питанням вам потрібно звернутися до відділу по роботі з кадрами міської ради. Пропонуємо поїхати з нами та показати. Мені абсолютно не цікаво з вами їхати. Прийшли, очі випучили, світло мені в очі. Неймовірно. Але чомусь головний редактор тікає від нас, як чорт від ладану. Чому він так себе поводить? Нам пояснила народний депутат. Я зробила інформаційний запит, це стосувався його навчання. Оця, якби, довідка є підтвердженням того, що вищої освіти у людини немає. А навіщо людині, яка керує газетою у 100-тисячному місті, освіта? До побачення.
Проблема фіктивної освіти набула таких масштабів, що сам міністр освіти Дмитро Табачник заявив, навіть у парламенті засідає багато депутатів із купленими дипломами. Ви в одному інтерв'ю сказали, що дуже багато депутатів є з липовими дипломами парламенті. Це конфіденційна інформація. Вона захищена, законом про персональні дані. Головний освітянин посилається на закон про захист персональних даних та натякає на те, у якій частині парламенту слід шукати фальшивки. Получаюся. Це та, яка в меншості, але получаюся. З опозиційного табору у відповідь кажуть, що більшість придбаних дипломів саме в більшості. Провладна більшість, то партія регіонів, вона дуже закрита, комуністи. Я і так за минулий рік мав 26 судових позовів. Правда, один програв, 25 виграв. Невже зараз ми почуємо імена чиновників, які дурять усю країну? Ви хочете, щоб я заплатив комусь там 20-30 тисяч, чи 50, чи 100 тисяч гривень? Виявляється, говорити правду занадто дороге задоволення. Депутати подбали про те, аби їхні ганебні секрети назавжди залишилися під сімома замками.